О 10-й ранку у центрі Вінниці на Майдані Небесної Сотні зібралися кілька десятків активістів. Це представники автомайдану, які з'їхалися з кількох областей України підтримати вінницьких колег. Ті виступили проти нещодавно призначеного начальника управління Нацполіції області Антона Шевцова, звинувативши його у сепаратизмі. Мы хотим, чтобы он написал заяву и ушел, освободил Винницу и освободил вообще этот регион от своего присутствия. От своего присутствия, от присутствия своего зама, галимого сепаратиста. Звинувачення у сепаратизмі на адресу Антона Шевцова прозвучали після того, як активісти вивчили його біографію, пройшлися його сторінками у соціальних мережах і виявили компрометуючі фото. СБУ та Служба внутрішньої безпеки розпочали перевірку особи Антона Шевцова, однак від посади його не відсторонили. І активісти з цим не згодні. З центральної площі вони рушають до управління, аби потрапити на прийом до начальника, та до приміщення їх не впускають. Зараз закон не поважає нас. Аби добитися зустрічі з Шевцовим, активісти перекривають рух транспорту на прилеглій вулиці. Водії змушені розвертатися. В одного здають нерви. Він в'їжджає у натовп протестувальників. Остановіть його немедленно. Він наїхав на чоловіка. Що ви робите? Він на ногу наїхав. Вхід до будівлі блокують десятки поліцейських. Активісти, в свою чергу, запалюють перед ними автомобільні шини. Ви що, балон в руках вірванув? Врешті-решт служиві відійшли від дверей. На їхньому місці з'являється Антон Шевцов. Давайте пусть, во-первых, потушать шини. Раз. А во-вторых, пожалуйста, всіх приглашаю себе. У коридорах управління повно спецпризначенців у екіпіруванні. До приміщення проходять десятки журналістів та лише одиниці активістів. Усіх до зали не пускають. Та й діалогу автомайданівців з очільником обласної поліції не складається. Ми хочемо знати, ви офіцер, я теж офіцер, кстати, в відставці. От я розумію, якщо б в відношенні мене проводилось служебне розслідування, я б подав рапорт і на час служебного розслідування ушов би, обіжіть, я говорю о вас. И ушел бы. Так зачем вы мне, зачем вы на меня давите? Что-то я какие-то рапорты. Люди, я могу читать вас. Я разговариваю, я задаю вам вопрос. Почему вы не сделаете? Я вам отвечаю, потому что я не считаю нужным так делать. Запитання активістів, які звучать одночасно звідусюди, не знаходять відповідей. Антон Шевцов називає усе балаганом і робить заяву. Після отримує холодний душ. Давайте закончимо этот балаган. Значит, давайте сделаем так. Господа журналисты. Если есть вопросы, мы готовы. Я тогда, когда ты скажешь, рапорт писать не буду. Это вы там устраивали балаган. Не считаю это правильным. Значит, в отношении меня идет проверка. По результатам этой проверки будут выставки, сделанные теми правоохранительными органами, кому это положено у нас в стране. Вот это я считаю проплаченной акцией в отношении меня. А це кадри з прес-конференції кількома днями раніше. На ній Антон Шевцов пояснює і походження фотографій, від яких не відхрещується, і свою патріотичну позицію. Він вважає, що такий спротив у окремих вінницьких активістів викликав через те, що розворушив кримінальні справи, у яких ті ж активісти і замішані. На якому основанні у нас в моєму підрозділі з легкістю видавались больших количествах разрешения на оружие людям с определенной, ну, не совсем понятной репутацией. Не найдя никаких реальных ответов на эту ситуацию, я начал проводить определенные проверки. Параллельно расследованием тех уголовных производств, о которых я сказал выше. И вот сразу же, без, как говорят, объявления войны, да, не найдя никаких реальных поводов для критики, провокаторы опустились до грязных обвинений в адрес меня и членов моей семьи. Народний депутат Іван Мельничук каже, новий очільник поліції навпаки активно взявся за роботу. Це і стало комусь невигідно. На своєму виборчому окрузі він побачив позитивні зміни, тому вважає, треба дати шанс людині попрацювати. Два тижні. Збурення він нам не потрібен. Дайте йому 100 днів пропрацювати. Вийде, відчитається і перед пресою, і перед людьми. Цей керівник міліції, який є, зумів добитися того, що перестали бити людей,
почала міліція приймати заяви, от, почала реагувати. Вінницький правозахисник вважає, що таким чином іде війна за сфери впливу. Я хочу показати про те, що одна мафія з іншою бореться і все. І, в принципі, народу України від цього вигідно, що хоча вони переб'ють один одного. Автомайданівці ж налаштовані рішуче. Вони оголосили безстрокову акцію.